Оборудки з травою. Імпортер задекларував понад 15 тонн тафтингового покриття для підлоги, а насправді ж переміщували через кордон зеленого товару на близько 2 мільйони гривень. Цей інцидент трапився у пункті пропуску Рава-Руська Гребенне, повідомляє Галицька митниця. За поданою декларацією, штучну траву перевозили до України з Німеччини. Проте за документами, наданими Євросоюзом, товар переміщували з Франції. Так покриття вилучили, а справу скерували до суду.